На прем'єру постановки, створеної за її книгою, до Миколаєва приїхала авторка роману «Доця» Тамара Горіха-Зерня. Твір присвячений подіям весни-літа 2014 року, початку російської агресії проти України. Це перша постановка в Україні. Були екранізації, постановка в Польщі, в Варшаві цього літа, Варшавський театр зробив постановку «Доці». А в Україні перша, і я дуже пишаюся і зворушена тим, що це зробили саме в Миколаєві. Це дійсно велика честь і для мене дуже символічно. Моновиставу «Проста українська скіфська баба» підготувала артистка і керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього драматичного театру Марина Васильєва. Ця вистава про жінку. Про жінку сильну, жінку, яка здатна на все, яка може і зможе все для того, щоб залишилися живі ті, кого вона дуже любить. Моновистава особливо складна для виконання. У даному разі артистці потрібно близько 50 хвилин самій бути на сцені, говорить директор театру і режисер-постановник інсценізації Артем Свистун. Це з'єдналися зірки, коли ми бачимо дуже гарний роман. Марина зробила інсценізацію, вона сама уроженка з Луганщини, займалася волонтерством. І ця вистава призвана для того, щоб показати більш іншим країнам, іншим регіонам, що саме відбувається в Україні, що відчуває людина знаходитись в укритті бомбосховище, втрачаючи своїх рідних, близьких. Я візьму з океану стільки, скільки треба, і він качати накрізь у мене свої потоки. Тому що я прошу поправу крові, яка є одвічною молекулою прадавнього океану. Тому що за мною тіні жінок, які ступали слід у слід, і усі сліди зійшлися в одно. Тому що за мною туга вовчиці, яка відвела мисливців від лігва. Тому що за мною попелище. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.